Один з напрямків, який вже досить довго розвивають лісівники – це рекреація та туризм. За словами очільника галузі Валерія Мурги, за останні кілька років побудували близько 200 місць відпочинку, де туристи та місцеве населення можуть з комфортом насолодитися природою. 32 великі рекреаційні пункти побудовано сьогодні в Закарпатті, які можуть використовуватися місцевим населенням, які можуть використовуватися гостями, які приїжджають в Закарпаття, тому що вони абсолютно відкриті. Вони абсолютно відкриті за порядок, на тих місцях відповідають сугубо лісівники. Потроху працівники лісу переходять і до публічного користування лісових смаколиків, трав, ягід та грибів. Вже кілька років реалізовують мед. В цьому році планують реалізацію форелі. У Брусторянському, Перечинському, Довжанському та Великобичківському лісгоспах вже побудовані рибні господарства на черзі чай. Ми продумовуємо і вже йде обговорення про закупку обладнання, яке буде фасувати карпатський чай. Ми зараз бачимо, що багато хто цим займається і продають там на рівні Львівщини або Тернопільщини. Цей процес вже пішов, і ми б хотіли, щоб така ситуація була і в Закарпатті, тому що, ну, я рахую, самий екологічно чистий регіон, і ми, в принципі, зобов'язані тими речами займатися. Також пропонують під час створення туристичних маршрутів в лісі переймати хороший досвід з-за кордону. Щодо наших лісів, звісно, якщо поглянути десь далеко за кордон, то там облаштовані є спеціальні доріжки, спеціальні і для велосипедистів, і для прогулянок з дітьми, так, і якісь такі речі є, що можна легко зорієнтуватися в лісі, якби це все було у нас на Закарпатті. Я, в принципі, оптимістка. Я бачу, що багато хлопців і дівчат це роблять, от популяризують ці всі речі. Я думаю, що щось з цього таки вийде. Варто додати, вже стартувала акція «Майбутній ліс у твоїх руках». Лісівники планують заліснити понад 2000 гектарів лісфонду Закарпаття. Це близько 4 мільйонів дерев. Жителі Ужгорода кажуть, це хороша ініціатива, до якої варто долучати школярів та дітей, щоб вчити їх поваги до природи. Ще були челенджі із посадки дерев. Тобто я дерево посадив, ось там, то беріть приклад, переймайте естафету і тому подібне. Власне, добре було, якби ужгородці знали, куди вони можуть прийти купити дерево і де його можна посадити, адже садити будь-де також не варіант на вихід. І якби до толок долучали максимум молоді і робили це вже із найменших дітей. Тож всі, хто прагне долучатись до висадки деревцят, можуть звертатися або до обласного управління лісового господарства, або до місцевих лісгоспів. Саджанці та сіянці заздалегідь підготують для посадки самі ж лісівники.